Count your fingers. Hot Wheels Ford Thunderbolt. What's this, you know? I don't want to pick it up, so what? What do you need? Well, no, is this a candle? These are 2 for $5. What do you think? I have no idea. Anyway, have a nice day. I will. Thank you. That is a good piece. Wow, never seen that one before. I gotta go the other way. I've already gone that way. I gotta go that way. There's nothing up here. Yeah. Did you look for any signatures on? The what? Did you look for any signatures on? No, I didn't see any signatures. No. Somebody said it was Mid-Eastern. Yeah, Good morning. Good morning, sir. How are you? Beautiful day. Oh, gorgeous day. All right. You be careful. I'm going to. I think you I'm better. I'm going to put these in the car right now. I think I would. Thank you again. All right. Oh, interesting. Oh no, that card is done. Okay. Maybe see no, hear no, speak no. Окей, друзі, покажемо вам, що ми тут купили. Так, значить, перша штучка в нас була от така. Номер 3, Shelby Cobra. Номер 3 – то мій улюблений номер. Не впевнений, якого року, але скільки я заплатив за неї. А, $3. І то, здається, не знаю, чи то. Ні, просто їздить туди-сюди. Хтось собі... Видно, порохом припала, десь стояла роками. Мені подобається. Таку або на аукціон, або собі залишу, побачимо. Потім ось такий от годинник, якщо знаєте, хто такий Сальвадор Далі. Мені сподобалось за $2. Отак собі на полишці десь повішу. І він працює, час показує. То таке більш модерне, але слухайте, за $3 якраз на поличку з всякими колекційними речами. Отак. І все. Супер. Так, дивимося, що тут надалі. Так, це купив, це якийсь такий для дорослих фільм. Мені просто сподобалась обкладка. Побачимо. В нього там дуже багато було всяких старовинних таких фільмів для дорослих. Я таке не дуже. То не моє. Догма. Дуже тяжко знайти цей фільм. Особливо, бачите, він full screen, а не wide screen. Отут. Значить, екран буде квадратний, а не... Коротше, зрозуміло. Так, тепер... Що тут у нас? Ага, це. Це то, що я говорив той дядько, що не дав мені ціну, потім кликав мене, то він мені дав всі ці 4 Бетмени за $3. Ну, це мені не треба було, але дав. Дам або комусь, або комусь. Оце мене найбільше цікавило, бо мав це в дитинстві, мав всі 3. Вони більш-менш навіть не поцарапані, трошки цей Бетмобіл поцарапаний, але нічого страшного, можна пофарбувати, як би там не було, це все за $3, це недорого, особливо тут.
таке на eBay зараз, я думаю, мінімум $10 хтось би вивалив. Так, окей, дивимося тепер на наші Феррарі. Зараз, секунду. Окей. Так, значить, перша Феррарі от така. F50. Дуже в доброму стані. До речі, я би зараз пішов в нього всі купив, бо такі Феррарі, всі ці, що ви бачите, вони продаються мінімум за $10. А деякі навіть по 20 і вище. Так що, щоб такі знайти по 2 за $5, то здуріти можна. Так що, на такому повезло. Ну і це також такий добрий маркет, барахолка, бо тут, знаєте, всі завжди приходять, щоб купувати то дорогезне, всякі, оті всі антиквари, всяке таке, знаєте. То мені, вибачте, в мене трохи алергії, то тяжко дихати, ніс забитий. Так, де я був? Ага, от такі от вони десь по 10, по 20 коштують на eBay або навіть серед продавців, ну, колекціонерів, бо навіть бачите, сама якість картки добра. Тут трошки була якась наклейка, нічого страшного, вичиститься. Але бачите, не помнуті кутики, все як треба. О, одна жовта. Ця мене зловила, це напевно... Authentic Touring Roof. Ого. Жовті не так легко знайти. Феррарі майже завжди червоні. Так, з якого року це? Мені завжди... О, 96-й. Ого. 96-й рік. Mattel, ця компанія Hot Wheels, вони загубили права, ліцензії, щоб випускати Феррарі. Здається, в 2017 році. Щось таке. То якщо ви зараз знаходите Феррарі, то рекомендую брати, бо Hot Wheels їх не випускає і, напевно, не буде. Ну, побачимо з часом, але, ну, дивіться, навіть металевий, дно металеве. Це прикольно. Так що 10 баксів за них всіх. Я, якщо б хотів, зараз би пішов і це все перепродав по $10 і заробив би непогані гроші. Може так і буде, але піде на аукціон, може, для України. Побачимо. У нас там вже багато чого є. Але непогано, друзі. Так що сьогодні я десь потратив, що тут, менше ніж 20 баксів на все це. І можу собі заробити гроші назад. Так що так. Ось така ситуація в нас. All right, guys, that'll do it.